У міській ритуальній службі зібрались хмельничани, знайомі, друзі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем Андрієм Блажко. За словами Ольги Якушко, матері його загиблого друга Анатолія, Андрій часто пропонував їй свою допомогу. Мій син, який загинув у 15-му році в АТО, вони разом дружили. У них навіть день народження був один. Він, Андрій, родився в 88-му році, 24-го, а мій син – 87-го, 25-го. І вони завжди разом святкували день народження. Як діти були, дружили разом, збиткували разом, все робили разом. Я його зустріла, він на зупинці. Обняв і кажу: Андрійко, що ж ти так торопишся? А я хочу відпустити за Толю. Андрій Блажко був сміливим, не боявся ризикувати, розповідає сусід загиблого Григорій Осадчий. Недавно був 10 суток, його відпустили, бо там щось трошки його поранили, чи що там трошки він приїхав сюди, де, і уїхав туди. О, і пішов на передову. Він безстрашний, кажуть, оці ребята. Воскресіння, життя і спокій, спочило об'єднано воїна Андрія, Христе Боже наш. Андрій Блажко загинув місяць тому, 22 вересня, у Запорізькій області, розповідає його цивільна дружина Альона Лапко. Ну, перший раз приходила повістка, 13 лютого він поїхав на учебку, а 3 травня вже на запорізький напрямок їх перевели. І так він там і загинув. Він перший вийшов з окопу, градом накрило. І надію, що смерть його була миттєва, що він не мучився. Ось і хлопці його відтащили, скажімо так, і щоб потім була можливість його забрати. За її словами, прожили вони разом із Андрієм майже 6 років. Любив дуже малого, сина. Вважав його сином, це не його рідна дитина, але він його вважав сином і дуже його сина любив, так що рідний батько так, напевно, любити не буде. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.